81 рік з дня трагедії, яка стала символом Голокосту від куль. 29-30 вересня в Україні та світі вшановують пам'ять жертв масових розстрілів у Бабиному Яру. У Києві представники релігійних конфесій долучилися до щорічної спільної молитви за загиблими біля пам'ятника Менора на території Національного історико-меморіального заповідника «Бабин Яр». До 30 вересня у заповіднику для відвідувачів, які хочуть вшанувати невинно вбитих, діятимуть інсталяції «Чорний куб часу», «Дзеркальне поле» та «Кристалічна стіна плачу». Про важливість пам'ятати ці трагічні події розкаже Ірина Прокопишин. Їх немає відповіді. О матері, допоможіть цю доридати пісню, заколисати, пережить. І Бабин Яр колись мені. 19 вересня 1941 року німецька армія увійшла в Київ, окупація якого тривала 2 роки. Євреям приписали участь в організації вибухів, які сталися 24 вересня в центрі Києва. Як наслідок, до міста направили спеціальні групи нацистів, які повинні були остаточно вирішити єврейське питання. Тільки протягом 29 та 30 вересня 41 року нацисти розстріляли понад 3 тисячі мирних мешканців. Вбивства в Бабиному Яру не припинялися протягом 2 років до моменту деокупації міста. А 28 вересня появляються вже в Києві листівки, де говориться щодо необхідності збору євреїв. Ось тут недалеко є Лук'янівська залізниця товарна, щоб вони всі зібралися біля цієї товарної залізниці. Безумовно, що більшість із них повірила в те, що їх будуть просто вивозити з Києва і не будуть відбуватися ніякі каральні акції. Але вже коли почала така лавина євреїв Києва іти по вулиці теперішня Ільєнка, починаючи від сьогоднішньої станції Лук'янівка, йшли вони сюди практично до кладовища військового, вони зрозуміли, і тут вже були пости німецькі, що тут справа все-таки буде вирішуватися щодо їхньої ліквідації. Попри те, що в Україні відзначають вже 81-ші роковини з дня трагедії, білих плям в історії Бабиного Яру досі багато, як і міфів та вигадок. Зокрема, радянською владою створювалися вигідні, прагматично націлені історії про трагедію. Довгий час СРСР не дозволяли встановлювати навіть пам'ятник на місці розстрілу, виправдовуючи це різноманітними вигадками. Перший пам'ятний знак, який би увіковічнив загиблих, поставили аж у 1976 році. Коли стояло питання після війни, якщо ми говоримо про ці білі плями, якимось чином зберегти цю пам'ять про цю трагедію, то комуністичні лідери говорили, ми не можемо тут ставити ніякого пам'ятника військовополоненим, тому що це зрадники. Ми не можемо ставити євреям, тому що вони йшли як стадо на розстріл і не чинили опору. Але ж як могли чинити опір діти, жінки і люди похилого віку? Михайло Гутор каже, що зараз тривають дослідження архівних документів, над якими працював та послуговувався дослідник вбивств у Бабиному Яру Ілля Левітас. І, можливо, вже через рік кількість загиблих зміниться. Зараз цифра, яку озвучують – 100 тисяч вбитих, серед яких 10 тисяч дітей. Кількість розстріляних в Бабиному Яру та й по всій території країни могла бути більшою, якби не відчайдушні праведники світу. Люди, які попри небезпеку намагалися врятувати тих, хто йшов на смерть. Українці у списку праведників світу посідають 4-те місце за кількістю врятованих. Одними із таких відчайдухів були бабуся та мама Михайла Гутора, родом з Тернопільщини. Це вона рятувала, до неї прийшла сусідка, вона лікарем була і попросила сховати своїх 2 хлопчиків. І моя бабуся разом із своїм братом в будинку викопали схрон під пічкою, і там їх переховували більше півроку.
У Києві, Одесі, Львові чи не у кожному регіоні знайшлися люди, які готові були ризикувати власним життям, аби врятувати чиєсь. Вшанували загиблих та подякували рятівникам і у Кропивницькому. До місцевої синагоги прийшли кілька десятків представників єврейської громади. Ми не забудемо і ми вивчимо урок, що не треба втрати людей ні з ніколи. За будь-якої ситуації, які б ми не були, треба бути людиною, не забувати, що ти є людина, і не теряти цей дар Божий. Серед вбитих у Бабиному Яру представники різних національностей – євреї, українці, роми. Бабин Яр – місце, де кожному болітиме пам'ять, незважаючи на національну приналежність. Адже основне, що нас об'єднує в трагічні моменти – це людяність. Сьогодні президент України Володимир Зеленський, покладаючи квіти до пам'ятника жертвам, ще раз звернувся до світової спільноти із закликом до пам'яті, аби подібні трагедії ніколи не повторювались. Нагадаємо, що 1 березня 2022 року рашисти ще раз підтвердили свою відірваність від всього світового суспільства, завдавши ракетного удару по території Бабиного Яру. Унаслідок обстрілу загинуло 5 людей. Судіть же їх. Судіть в ім'я народу. Від імені і мертвих, і живих. Ірина Прокопишин, Володимир Іванченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».